Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Понад 11 тисяч електронних рецептів за програмою «Доступні ліки» виписали на Тернопільщині. В місті Тернополі обслуговують по даній програмі тільки аптеки обласного значення. А саме 168-ма – це Бродівська 5, 78-ма – це Руська 23, а також 126. Члени оновленого складу 5 виборчих комісій Тернопільщини прийняли присягу. З завтрашнього дня починає комісія номер 164 працювати в повному обсязі. Засідання про скасування дозволу на будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С, відбулося в Тернополі. На стадії дослідження доказів, коли ми будемо досліджувати безпосередньо робочий проект, нам буде доведено, що даний проект дійсно не відповідає вимогам. 71 дитина взяла участь у кастингу 3-го всеукраїнського фестивалю дитячого кіно, анімації і телебачення «Кінохвилька». Було цікаво, якщо візьмуть, то це ще цікавіше, яку роль дадуть, ну і який фільм буде. Понад 11 тисяч електронних рецептів за програмою «Доступні ліки» виписали на Тернопільщині. Люди вже отримали препарати за 5 тисячами рецептів. Ці цифри опублікували сьогодні на офіційному сайті Національної служби здоров'я України. У Тернополі рецепти на доступні ліки виписують тільки в амбулаторіях Центру первинної медико-санітарної допомоги. Моя колега Соломія Струс побувала в одній із них на Острозького, 6. У кабінеті сімейного лікаря – тернополянка Марія Лиха. Вона прийшла за електронним рецептом вперше. У мене бронхіт був, я прийшла, пролікувалася і зараз прийшла на повторний огляд. І ось мені виписують ще від тиску. Поки пацієнт спілкується із лікарем, медсестра Ірина Концевич виписує рецепт. Пишемо фамілію, ім'я, по батькові пацієнта, номер телефону, дату народження. Знаходиться в базі даних, відкривається. Потім пишемо назву препарата, дозу, кількість, відправляємо. Марія одразу отримує на свій телефон смс-повідомлення. З ним йде брати ліки до аптеки номер 78 у центрі Тернополя. Тут черга. Жінка вирішила не чекати. Каже, шукатиме препарат в інших аптеках. Щоб отримати препарат, Ольга Гатала чекала в черзі годину. Каже, не у всіх аптеках, що беруть участь у програмі «Доступні ліки», видають ці препарати. Я питалася лікаря, вона дзвонила по аптеках, то казали, біля 6-го магазину. Ну, там черга ще більша і отут. А так я заходила в аптеку «Подорожник», сказали, що не відпускають. Відпускати ліки за електронними рецептами в аптеці номер 78 жителям Тернополя почали з 4 квітня. Відтоді такі черги тут щодня, розповідає завідувач аптеки Ольга Жируха. Каже, вчора за програмою «Доступні ліки» обслужили 300 осіб. Це результат пов'язаний з тим, що в місті Тернополі обслуговують по даній програмі тільки аптеки обласного значення. А саме 168-ма – це Бродівська 5, 78-ма – це Руська 23, а також 126. З тих приватних структур, які є зареєстровані на сайті офіційному Національної охорони здоров'я, ну, тобто зареєструватися – це означає обслуговувати. Кожен третій рецепт на доступні ліки в області виписують у Тернополі, розповідає директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Микола Медвідь. На сьогоднішній день, на ранок, майже 3,5 тисячі рецептів виписано, починаючи з 1 квітня. Виписують ці рецепти 120 лікарів, які у нас працюють в 15 амбулаторіях. Є технічна проблема з однієї з амбулаторій, яка пов'язана з центральним компонентом eHealth, некоректно синхронізуються дані, але ми на постійному зв'язку з розробниками програми, і вони обіцяють сьогодні-завтра надати таку можливість представникам цієї амбулаторії виписувати рецепти пацієнтам. Якщо захворювання хронічне і стан пацієнта не зміниться, приходити до поліклініки за кожним рецептом не обов'язково, каже Микола Медвідь. Сімейний лікар може відправляти рецепт дистанційно. Соломія Струс, Оксана Галіяш, новини.
У Тернополі програмою «Доступні ліки» користуються 60 тисяч осіб, повідомив Микола Медвідь. За даними з офіційного сайту Національної служби здоров'я України, в Тернополі угоду про участь у програмі уклала 41 аптека. Наші журналісти побували у 4 приватних аптеках Тернополя, які зареєстровані на сайті служби здоров'я. З них доступні ліки видають лише в одній – ваша аптека. Давати коментарі на камеру працівники аптек відмовилися. За словами директора центру первинно-медико і санітарної допомоги Миколи Медведя, кожна аптека за бажанням укладає угоду з Національною службою здоров'я України. Вони не можуть видавати ліки, поки не встановлять програмне забезпечення. Програма «Доступні ліки» почала діяти в Україні з 2017 року. Вона дає змогу людям безкоштовно або зі знижкою отримувати ліки від серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми та цукрового діабету другого типу. У списку 258 препаратів, 64 з яких можна отримати безкоштовно. З 1 квітня цього року люди можуть отримати доступні ліки за електронним рецептом. Перше засідання нового складу окружної виборчої комісії номер 164 сьогодні відбулося в Збаражі. На ньому члени комісії прийняли присягу і вирішили, хто працюватиме на платній основі. Як це було, Анастасія Чечко розповість. Засідання розпочалося о 15-й годині. На ньому присутні 13 із 14 зареєстрованих членів комісії. Голова 164-ї комісії Віталій Крутько оголошує порядок денний. Перше – це присяга членів окружної виборчої комісії номер 164. Друге – це обирання 4 осіб на звільненій основі. Третє – про уповноваження членів ОВК щодо прийому документів, заяв та скарг. І четверте – різне. Опісля члени комісії приймають присягу і підписуються у відповідному документі. Далі обирають, хто працюватиме на платній основі. На звільнену основу. Хто за? Рішення прийнято. Обрали 4 членів комісії, які працюватимуть на платній основі. Серед них – Петро Жук. Закон України говорить, що на платну основу окружна виборча комісія своєю постановою може призначити 4 членів комісії. Це члени комісії, які працюють кожен день, тобто так, як за основним місцем роботи. Після того, як обговорили всі питання порядку денного, члени комісії відносять документи, сформовані під час першого туру президентських виборів, до архіву. Попередня комісія, ми підготували всі протоколи наших засідань, ми вже підготували до архіву, підготували попередні списки і уточнені списки виборців по всіх районах, нам здали з державних реєстрів виборців. Ми підготували до архіву і згідно акту передали зараз діючий ОВК і всі разом прийшли, занесли сюди на зберігання. Голова комісії опечатує приміщення, де зберігатимуться документи. Цим і завершує перше засідання комісії. З завтрашнього дня починає комісія номер 164 працювати в повному обсязі. Буде завтра до 12 години ночі, тобто 00, отримувати подання від кандидатів на пост президента України, список кандидатів на дільничі виборчі комісії кількісний і посадовий склад. Тобто будемо чекати завтра їх вже в повному обсязі. Засідання Збаразької окружної виборчої комісії номер 164 тривало 1 годину 15 хвилин. Наступне відбудеться у неділю, 14 квітня, о 14-й годині. На ньому вирішуватимуть питання про формування дільничних виборчих комісій, дільниць в окрузі 308. Анастасія Чечко, Андрій Бодак, новини. Такі засідання сьогодні відбулися у всіх виборчих округах Тернопільщини. Їх в області є 5. Це 163-й з центром в Тернополі, 164-й з Бараський, 165-й у Зборові, 166-й в Теребовлі і 167-й з центром у Чорткові. Оновлений склад окружних виборчих комісій ЦВК сформувала вчора. Другий тур президентських виборів відбудеться 21 квітня. Засідання про скасування дозволу на будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С у Тернополі відбулося в міськрайонному суді. Тернополянка Юлія Мамчак позивається до Тернопільської міськради, відділу Держархбудконтролю міськради та третьої сторони «Тернопільміськтеплокомуненерго». Це підприємство є замовником будівництва торф'яної котельні. Подробиці у сюжеті Анжели Шови.
На початку розгляду справи головуючий суддя Любомира Сливка надала вступне слово учасникам судового розгляду. У залі також присутні 10 мешканців, прилеглих до торф'яної котельні будинків. Представник позивачки Юлія Мамчак Валерій Муш сказав, робочий проект об'єкта будівництва торф'яної котельні не відповідає вимогам законодавства з питань містобудування. В робочому проєкті, так само як і в містобудівних умовах та обмеженнях забудови земельної ділянки, не вказано багатоквартирний житловий будинок, який фактично розміщений в межах санітарно-захисної зони об'єкта будівництва. Є загроза розсіювання шкідливих викидів, а якщо цей багатоквартирний житловий будинок не врахований, то відповідно є загроза для здоров'я людей. Зі вступним словом виступили представники відповідача відділу Держархбудконтролю Тернопільської міськради Оксана Зушман, Тернопільміськтеплокомуненерго Антоніна Решетуха та Тернопільської міськради Віталій Герняк, який сказав, підстави для скасування декларації на будівництво торф'яної котельні відсутні. Враховуючи і долучені до матеріалів справи документи наявні, відповідно і інформацію, яка надавалася безпосередньо з ДП «Київоблбудінвест» філії «Київоблбуддержекспертизи», вважаємо, що в даному випадку як і сама експертиза присутня, так і відсутні підстави для скасування декларації. Засідання тривало близько 40 хвилин. Суддя Любомира Сливка постановила. Оголошується перерва до 14 годин 30 хвилин 18 квітня 2019 року. Представники сторони відповідача від коментарів відмовились. Адвокат позивачки Юлії Мамчак Валерій Муш сказав. На стадії дослідження доказів, коли ми будемо досліджувати безпосередньо робочий проект, нам буде доведено, що даний проект дійсно не відповідає вимогам. Мешканець прилеглого до торф'яної котельні будинку на вулиці Київська 5Б Ігор Десевич, який був на засіданні, розповів. Є дві школи, 26-27 школи, є три садики, буквально 100 метрів від цієї котельні. Ми живемо 20-50 метрів від котельні. І тому ми всі тут є батьки, і ми хочемо, щоб наші діти були здорові. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Юлія Мамчак вперше звернулася до суду з позовною заявою щодо скасування декларації на початок будівництва цієї котельні у грудні 2017 року. Відтоді відбулося 6 підготовчих судових слухань з першим протестом проти будівництва котельні на вулиці Київська 3С у Тернополі. Громадські активісти вийшли у січні 2016 року. 31-річного військовослужбовця Ярослава Чемного поховали у Коробці Монастириського району. Він загинув на сході України 7 квітня. Біля будинку батьків Ярослава з бійцем прощаються рідні, його побратими, жителі селища, учні Коропецького ліцею. Від будинку похоронна процесія вийшла до місцевого храму. Веселою, знав щирою, знав такою сумлінною, яка завжди сміялася над своїми жартами, могла підтримати компанію, могла розрадити в тяжчу хвилину. Зараз сумно говорити, зараз сьогодні це велика втрата для нас, для всього нашого села і для України також. 31-річний Ярослав Чемний, військовослужбовець, учасник Революції Гідності, проживав у Горниках Івано-Франківської області. Родом він із Коробця, навчався у Прикарпатському національному університеті. У 2017 році підписав контракт. У Тернополі розпочали безкоштовну вакцинацію домашніх тварин від сказу. Впродовж 2 годин щепили 26 собак та 12 котів. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Тернополянин Віталій Цісар у четверте привів на щеплення домашнього улюбленця. Чоловік розповідає, майже 5 років тому найду ледь живою знайшов неподалік від дому. Кіська сиділа в мене під забором, а вона, бачу, приходу, вона під фірточкою лежить, ножки в неї щось тряслися, і голодна була до нестями. От. Але потім десь вона щезла, я до сусіда прийшов, а вона в нього вже там біля сарайчика лежить і вже бездиханна була.
Я їй приніс трошки водички, поїсти, і вона б до мене прийшла, і так і вже лишилася. Тварину виходили, тепер намагаються захистити від хвороб. Господар показує собачий паспорт з відмітками про вакцинацію. Ми на дачі ціле літо, а там всякі випадки бувають. Там і лиси бувають такі заражені тим сказом, і собаки бувають бездомні також. Петро Барабаш привіз на вакцинацію свого чотирилапого друга панду. Я кожного року перевожу от собачку панду на щеплення. Вважаю, що то потрібно, безпечно буде для себе, для дітей. У родині Кирничнюків три коти і собака. Кажуть, раніше вакцинували тварин у приватних клініках. Дякую тим, хто організував цю акцію безплатно. А то в діда з бабою пенсії не вистачає. Ой, кажу, так як є. От за один укол ми дали за Цезара дали 150 гривень. І мали дати теж 100 гривень за сказ. Головний ветеринарний лікар міста Андрій Полоса розповідає, на сьогодні у Тернополі безкоштовно провакциновано від сказу майже 800 домашніх тварин. Щорічно проводимо вакцинацію приблизно 4 тисячі голів домашніх тварин. І на сьогоднішній день станом на 11 квітня міською державною лікарнею по місту Тернополя провакциновано в межах 800 голів домашніх тварин. Але вакцинація продовжує включно до кінця року. Лікар-епідеміолог міського відділу обласного лабораторного центру Богдана Козар каже, відмова від щеплень проти сказу небезпечна не лише для тварин, а й для людей. Були випадки, коли люди помирали від покусу твариною, яка захворіла на сказ. Це було в Бучачі кілька років назад, коли людину покусала тварина, яка була на даний час відома. Через 14 днів тварина загинула, але не повідомив господар, що загинула тварина. І ці особі не проводилися щеплення, і людина до місяця часу померла. Отже, тварин обов'язково треба щепити щорічно. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Торік на території області зафіксували 45 випадків захворювання на сказ різних видів тварин. Зокрема, захворіли 23 дикі, а також 22 домашні тварини. З початку року на Тернопільщині виявили 9 випадків сказу серед тварин, зокрема у Борщівському, Зборівському, Кременецькому, Теребовлянському та Чортківському районах. Про це повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби в Тернопільській області Наталія Грисько. 71 дитина віком від 5 до 18 років взяла участь у кастингу 3-го всеукраїнського фестивалю дитячого кіно, анімації і телебачення «Кінохвилька». Фестиваль стартував сьогодні о 10-й годині в бібліотеці-музеї «Літературне Тернопілля». Детальніше у сюжеті. Восьмирічний тернополян Дмитро Гаврилюк прийшов на кастинг з мамою Іриною. Проходить реєстрацію, участь у кастингу бере вперше. Було цікаво, якщо візьмуть, то це ще цікавіше, яку роль дадуть, ну і який фільм буде. Я хотів би якогось злодія або ще щось типу того. Участь у кастингу взяла 16-річна тернополянка Мар'яна Крижанівська. Це чудовий досвід, я хочу себе пробувати в нових ролях. І тим більше я завжди мріяла побувати на якомусь кастингу або знятися в якомусь дуже класному фільмі. Можна якісь драмі, бажано не дуже романтичну героїню, оскільки це не, я не відчуваю себе природньою в цій ролі, а, наприклад, якогось злодійку. Прослуховує учасників кастинг-директор Одеської кіностудії Наталія Василевська. Розповіла, за якими критеріями відбирає дітей. Людина має бути, в даному випадку, діти мають бути креативними, цікавими, йти на контакт. Взяти участь у кастингу можуть діти віком від 5 до 18 років. Зареєструвалось 50 учасників, повідомила координатор кастингу Наталія Орешчак. Це відкритий кастинг без спеціально виставлених умов, і у ньому може взяти участь будь-яка дитина. Власне, кіностудія, Одеська кіностудія формує базу дітей. І важко сказати, для якого фільму, який типаж дитини підійде.
Організовує Всеукраїнський фестиваль дитячого кіно, анімації, телебачення, кінохвилька, Тернопільська кінокомісія та Тернопільська міська рада і Державне агентство України з питань кіно. Проводять фестиваль з 2017 року, каже співзасновниця Тернопільської кінокомісії Наталія Туршин. Дуже хочемо, щоб дітки під час кінохвильки, яка відбуватиметься з 11 по 14 квітня в Тернополі, навчилися і творити мультиплікацію, навчилися знімати свої фільми. Одним словом, стали супер кінотворцями і мультиплікаторами. Це не перший кастинг від Тернопільської кінокомісії. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Тернопільська кінокомісія – це громадська організація, створена у 2017 році, щоб допомогти режисерам у зйомках фільмів у Тернополі. Це вся інформація на сьогодні. Слідкуйте за нашими оновленнями на сторінці UA-Тернопіль у соцмережі Facebook. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Ірина Терлюк. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з UA-Тернопіль.